церкву. В вопросі це рахується Папа Римський із Русинською церквою і церквою русинської орієнтації, вопрос дуже важний. Ватикан нині, по словам автора статті Петра Медведя, хоче навідати іменно Пряшево. Папа Римський Франциск, може бути, спеціально йде у Пряшево на 14 сентября, то по западному воздвиженні Христа Господнього. Думаємо не лише підтримати греко-католиків на Словакії, але й всіх греко-католиків русинської орієнтації. Як пише Петро Медвідь, Ватикан пару днів тому вже офіційно підтвердив навщеву і програму Папу Римського Франциска на Словакії. По 26 роках Вселенський архієрей навістить і Пряшев, щоб зустрітися із греко-католицькими віруючими, як колись його попередник робив Іоанн Павел II. Напомнимо, що мама Іоанна Павла II мала русинське коріння. То він сам підтвердив. За офіціальну програму має Франциск в день, коли за Григоріанським календарем буде Воздвиження Христа Господня, буде служити літургію святого Яна Златоустого, но іменно так десь на відкритому місці, про декілька 10 тисяч людей, може й більше, іменно по-русинськи, по-нашому. Кіть Франциск іде до деякої страни, то пише Петро, рішаються многі вопроси і догадуються, які символи несе його візит. Так от, Петро Медвідь утверждає, що тепер у рамках Словакії акцентується головно, що папа навщевить часть города Кошиць. Но важно, що символи його пришествия на Словакію іменно поддержати греко-католиків русинов. Папа послужить службу у восточному обряді і буде мати у Пряшеві проповідь. Так само є щось, щоб ми мали брати винятково, як пише Петро, за чим може глядати за його виступлення скриті символи, скриті посольства, як то звучить по-словацьки, які може Франциск висловити. Бо в першому ряді треба підкреслити, що Франциск навщевить греко-католиків в першу чергу русинської орієнтації. Греко-католиків і словаків почти не є, котрі суть наслідниками Ужгородської унії, якраз у час, коли собі ті віруючі тепер планують мати 375 років в час підписання унії, коли 63 священники православні, понятно, привезені із других міст і в Ужгороді, під давленням дома Габсбургів увели в Ужгороді унію. Тут приїзд може закінчитися тим, що Папа Римський може організувати і дати віддільно об'єднати національну русинську церкву або церкву русинської орієнтації і об'єднати їх або віддільно організувати на території Словакії, або організувати неку митрополію для всіх русинов світа, Ужгородської унії, практики і наслідства. Тому що, само собою, каже Петро, що ведь то буде цінно і для многих людей, котрі нині православні, бо довгий час іменно в середі греко-католиків були тут ті патріоти, духовники, котрі сохраняли язик русинський, культуру, восточний обряд. А значить, і для православних русинов це предмет розсуждення і думати, які же символи, які знаки принесе архієрей із Рима для русинов у центрі Європи. Приїзд Папи Римського у Пряшево дуже напудив, насторожив уніатів українських. Українські уніати страшно перепудилися, тому що вони всім кажуть, що русинів не є. І іменно українські уніати являються тими асиміляторами русинов, а тому, якщо такий
буде такий візит, а на ньому буде рішено, що русини все-таки окремий народ і маючи окрему церкву, то кудись дінуть українські уніяти, котрі уже усі листи списали, що русинів не є. Русини – це давня назва українців. Ну що ж, най кажуть, що хочуть, правда інакша. Ми, русини, не кращі від українців або від словаків. Ми просто інакші, або по-русинськи іншаки. Ми іншаки. Ми просто хочемо бути самі собою. У нас є своє історичне лице, язик, культура, компактне розселення, історична пам'ять. Що ми ще? Чим обладаємо? Уви, тим даром уже не обладають і жителі Галичини, котрі легко в числі 60% могли покинути свою територію і піти на чужі землі. А такого би настоящі патріоти не зробили ніколи. От чому так нам важно розуміти, що іменно такое пришествие, такий візит дав би много русинам. На щастя, хочу сказати, що в нашій Українській православній церкві православні архієреї ніколи не виставлялися або не висказувалися проти русинов. Всегда говорилося, вибор національності – це вибор свободний. Правда, був один архієрей, митрополит Олександр Драбинка. На щастя, він тепер одійшов з нашої церкви, але тот усе казав, то єдно, повторяючи уніатів. Ми йому кажемо нині, не єдно. Просто ми любимо нашу державу Україну і знаємо і володіємо українською мовою, і являємося патріотами України не менше, ніж усі галичани або всі долиняни. Ми любимо свою державу, але ми повні рішимості ніколи не асимілюватися у одну таку безформенну масу і потім пропасти. Ні. Ми на своїй землі, в складі своєї держави, а значить, перед нами є потреба говорити за себе. Главна русинська поговорка – говори зася. І ми кажемо, русини, говоріть зася. От прийде до вас на Словакію папа, говоріть зася. Ми в Україні теж говоримо зася. Віруємо, що результат буде.